Зрадливий час, не той, що з Богом, який у прірву волоче, ховає заздрощі за рогом, сміється, вабить й обпече. В'юнка стежина кличе вгору, мов через терни до зірок. Душа без рамок п'є свободу, природи ніжний ланцюжок. Гірська ріка, хлюпоче хвилька, прозорочиста, як сльоза. Тримайся міцно, каже ненька, життєва кладочка хистка. А спраглі губи на одинці шукають для душі бальзам. Ковток повітря на стежинці явився хмаркою він сам. Творець в невигаданім слові по тонкій ниточці веде. Палає ліс, де косогори на руки лагідно бере. І бачиш сонце, чисте небо, політ маленьких листів'ят. Лишень у ньому є потреба, думки згуртовано роять. Яскравий струмінь л'є надію, летять молитвені слова. Повік душою не змілію, іду у вічність не сама.